жінка не могла зробити того, що могли зробити інші люди. Вона не могла відмінити ані присуду Синедріону, ані присуду Пилата. Вона не могла пробити варту, не могла звільнити Ісуса Христа. Вероніка змогла зробити тільки те, що було в її силах. Вона пробралася якомога ближче і хусткою обтерла обличчя Ісуса Христа, щоб Він міг бачити. Щоб обличчя це виглядало на людське обличчя. Небагато зробила, але подарувала Ісусові своє серце. Те, що змогла, те і зробила. Перед обличчям терпінь людина є безпорадна. Нічого не може зробити. І коли ми бачимо, як болить когось, ми не можемо цей біль забрати. Як важко не раз дивитися, коли хтось хворий, наприклад, на невиліковну хворобу. І ти хочеш йому допомогти, але ти немічний щось зробити. Перед обличчям терпінь ми немічні. Але ми можемо завжди зробити те, що в нас в наших силах. Добре слово, підбадьорення. Бодай присутність, коли хтось терпить, взяти за руку і підтримати його. Як це важливо? Подібно до Симеона і Вероніка. Що може, те й робить. Ми пропускаємо робити малі, дрібні, добрі діла. А це так важливо. З цього починається життя. Це не просто. Не раз важко терпіти і бачити того, хто терпить. Але навіть в таких випадках ми завжди можемо зробити добре діло, те, що в наших силах. Просімо Ісуса Христа, щоб ми могли робити добрі діла, дрібні, найменші, від доброго погляду, посмішки і доброго слова. І так облегшували терпіння тим, хто цього потребує. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Thank you.
плачте над собою і над своїми дітьми. Бо якщо таке роблять із деревом зеленим, то що буде із сухим? Жінки плачуть за Ісусом, тому що подібно, як і апостоли, думають не про те, що Боже, а про те, що людське. Ісус Христос їх зупиняє. Бо плач – це не завжди співчуття. Що хотіли б зробити ці жінки, щоб Христос не терпів, не страждав, щоб Він не помер на хресті? Сам Він сказав, але ж на цю годину я прийшов, якщо б Христос не терпів. Як ми змогли б жити? Довелося одного разу читати мені уривок зі Святого Євангелія, в якому розповідалося про розп'яття Ісуса Христа на відпустовому місці в Гошеві. Жінки, які клячали напереди, повиймали хусточки, витирали сльози і гірко плакали, співчуваючи Христу. Що хотіли? Щоб Христос не помер? А де б тут тоді було наше спасіння? І тому Христос каже, не треба плакати. Це лишень побільшує терпіння. На цій восьмій зупинці Христос звертається до кожного з нас. Не плачте наді мною. Ходіть за мною. Це Його запрошення. Ходіть за мною. Не бійтеся страшно йти хресною дорогою. Але Він йде перший. Він все це пройшов для нас, щоби нам вказати цей шлях. Не бійтеся, ходіть за мною. Боже, дай нам сили, щоб ми не боялися. Не боялися йти за Христом. Не боялися брати хрест свій. Не боялися свідчити. Христос переміг цей світ. Не бійтеся. Ідіть за Христом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з собою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісуса Христа прибивають до Христа. Слава страстям Твоїм, слава долготерпінню Твоєму, Господи! Духом ідучи за Ісусом Христом, ми побачили, які є ознаки терпіння. У світлі терпінь Христових. Ми побачили, що кожне терпіння, яке зустрічає нас, ми приймаємо як несправедливе. Ми не хочемо їх. Але вони є такі, що коли від них в
втікаємо, все одно нас доженуть. Немає людини, яка жила б і не терпіла. Це правдиві болі, які кожний переживає самостійно. І якщо хоче від них звільнитися, то ці терпіння він помножує. А якщо хоче, щоб терпінь стало менше, мусить перейняти терпіння інших. Співтерпіти з ними. Перед обличчям терпінь ми з вами є немічні, безпорадні. Єдине, що можемо зробити, те, що від нас залежить. Кожне мале добре діло. Від терпінь ми не підемо на пенсію. Чим далі, тим більше вони будуть присутні у нашому житті. І Ісус Христос пішов цією хресною дорогою, щоб усіх нас запросити не тільки на коротку хресну дорогу, яка триває кілька годин, на життєву дорогу. Візьми щоденно свій хрест і ходи за мною. І тому він каже, не плачте наді мною, а ходіть за мною. Нехай терпіння не буде для нас, жодне терпіння нехай не буде для нас причиною для розчарування. Станемо перед ним щирі, чесні і відкриті. Ми прийшли на гору Голготу. Тут Христос пожертвував своє життя за нас. Ця жертва в серці відбулася давно, але здійснилася вона на Христі. І в оцих наступних зупинках ми з вами можемо, бодай трошечки, відкрити смисл Христових терпінь і наших. Христа розпинають. Цвяхи впиваються у Його тіло. Це болюче. Піднімають хрест на висоту. Він висить на своєму тілі і переживає великі болі. Чому? Для чого? Каже Христос, немає більшої любові, як та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Наше враження про любов дуже часто полягає ось у чому. Щоб нам було добре і приємно. І коли ми зустрічаємося з терпіннями, яка тут може бути розмова про любов? Але Христос любов описує зовсім інакше. Немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Ви, мої друзі, каже Христос, тому йде на страждання, не боїться бичування, не боїться коронування терням, не боїться засудження на смерть, не боїться розп'яття. Каже апостол Павло, що Христос пішов на нас, віддав за нас життя через смерть, а смерть хресну, непросту. Подивімося уважно. Любов проявляється у різних знаках. Вона проявляється у словах, у нашій міміці,
у взаємному розумінні, в подарунках, у взаємній допомозі, в багатьох знаках проявляється любов. Але приходить один момент. Якщо у нашому житті щось не так, як ми планували, що тоді? Добре Богові любити тих людей, які Його люблять, які виконують заповіді, які йдуть до церкви, моляться, жертовні. А що робити Богові, коли люди розпинають Його Сина? Чи Божа любов повинна пройти, проминути? Очевидно, ні. Натхнений Святим Духом апостол Павло скаже, любов не проминає ніколи. То значить, не промине і в цьому моменті, в цьому часі. Добре любити тих людей, які люблять нас. А якщо щось не по-нашому? Добре любити чоловіка, який тверезить. Добре любити дружину, яка покірна. Добре любити батьків, які в усьому догоджають. Добре любити дітей, які в усьому слухняні. А якщо чоловік не тверезий, дружина непокірна, батьки не догоджають, а діти не слухняні, любов повинна проминути, любов ніколи не минає. Не промине і в цьому випадку. І тому той, хто любить, той вміє терпіти. Він це терпіння приймає. Бо любить. Добре любити Бога, який все нам дає, що ми хочемо. Ми молимося, просимо і отримуємо. А якщо не отримуємо? Хіба любов до Бога повинна проминути? А якщо хвороба? А смерть близьких? Чи любов до Бога повинна проминути? Якщо любов не проминає, значить не промине і в цьому випадку. І тому насправді не так важко терпіти, бо терпіти вміє тільки той, який любить. А скажемо і більше, любов найбільше проявляється у терпеливості. Під час терпінь тоді проявляється любов. Ми можемо робити багато знаків любові, якщо не вміємо перетерпіти. Любові в нас немає, бракує. І не треба себе обманювати. Нам бракує любові. Тому ми про Бога кажемо, що Він є довготерпеливий. Не так, що Він довго терпить, щоб зірватися пізніше. Він довготерпеливий, тому що любить. Все перетерпить, каже апостол Павло. І тому так є важливо збагнути, що всі ці терпіння, які ми зустрічаємо, це насправді для нас запрошення. Ми маємо багато добрих речей в цьому житті. Ми набагато менше терпимо, ніж, наприклад, радіємо. Але якщо ці терпіння приходять, це для нас є перевірка, чи справді ми любимо,
Деякі люди кажуть, я терплю, терплю, а то нічого не міняється. Не терплять, накопичують злобу, стримуються лишень. Бо терпеливість у терпінні – це є знак і наслідок любові, а не нашої впертості, що, мовляв, тепер ми цього не скажемо, аж поки нам не перейде через кордон, через границю. Тому, якщо хтось не вміє терпіти, йому бракує любові. Приходять діти, кажуть, ви знаєте, отче, я не слухаю маму, не любиш, люблю, не любиш, бо не вмієш терпіти. Сварячся дома всі, любові бракує. На дітей своїх, не любиш своїх дітей. Ой, отче, що ви таке говорите? Люблю. Не любиш! Не вмієш терпіти. Тепер, якщо хтось скаже, все, від сьогодні я буду терпіти, не вийде. Просімо любові. Так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не вмер, а жив життям вічним. Це ми сьогодні читали. Немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Віддати життя не так просто. Любов може проявлятися в різних виявах. Але найбільше вона проявляється в терпеливості. Навчіться від мене, каже Христос, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Немає радості в цьому житті, тільки болі і терпіння, немає просвітку і жодної надії. Ми дивимося на Христа, який до кінця свого життя, до останньої хвилини виконує Божу волю. Знаючи, що вже все, що сказано про нього, сповнилося, щоб збулося все писання, він каже, я спраглий. Бо пише у писанні, у моїй спразі мене будуть напувати оцтом. І справді, воїн намочив губку у оцет, підніс до губ Ісуса Христа. Він, скуштувавши, сказав, звершилося, і віддав духа. До кінця. Чи тільки думав про терпіння і болі? Чи думав про Отця, якого любив?
Чи був такий нещасний? Чи був щасливий, бо цю любов показав до кінця? Це є важливо у нашій вірі. Каже Христос, у світі страждатимете. Ви страждатимете і ридатимете, а світ радітиме. Бо тяжко є жінці, коли вибила її година, але коли дитинка народиться з радощів, що людина на світ народилася, не пам'ятає свого терпіння. Отак і ви сьогодні в терпінні. Але ви побачите мене, каже Христос, і зрадіє ваше серце, і радощів ваших від вас ніхто не відніме. Той, хто полюбив Бога, Христа, полюбить людей, полюбить інших, в його серці зродиться любов. І жодне терпіння чи страждання більше не зможе цієї радості любові захитати і забрати від нього. Хто відділить нас від Христової любові? Закликає апостол Павло. Щасливий не той, якого люблять, а той, який сам любить. Людину може любити цілий світ, але якщо в ній, у серці, немає любові, вона буде нещасна. Людина може цілий світ ненавидіти, але якщо вона любить, то вона щаслива. А любов проявляється у терпеливості. Ось де щастя. І якщо людина любить, вона ці терпіння приймає спокійно. І вони не захитають її у вірі. Тому насправді Христос нас закликає до вічної радості, яка почнеться не після смерті, яка починається тут, коли ми крок за кроком йдемо за ним, слідуємо за ним. І тоді ми здобуваємо щастя. Христос не покликав нас на загибель. Він кличе нас до життя. Тут життя. І якщо хтось думає інакше, він помилиться. Він все одно переживатиме болі, страждання. Але ці болі, страждання будуть безглузді. Більшість людей безглуздо переживають болі і страждання. Бо якщо ти проти Бога і страждань протестуєш, вони безглузді. Дарма переживають їх. А хто з Христом, подібно як Він на хресті, до кінця той щасливий. Ніщо не може відняти від нього радощі. І тому йти за Христом тепер страшно. Але каже Він, ярмо моє любе, і тягар мій легкий. І каже Симонові Петрові, Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Той йому відповів, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому, паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього, Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому, паси мої вівці. Тоді він у третє йому каже, Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, і втретє його питає, чи любиш мене? І каже йому, Господи, ти все знаєш,
ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус, паси мої вівці. Істинно, істинно, кажу тобі, коли ти був молодший, підперізувався сам і ходив, куди сам хотів, а як постарієшся, простягнеш свої руки, і інший підпереже тебе і поведе, куди ти не схочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши це, сказав йому Ісус, іди за мною. Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, і який під час вечері схилився був йому на груди і спитав, Господи, хто той, що тебе зрадить? Побачивши його Петро, каже Ісусові, Господи, а цей що? Каже до нього Ісус, якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди слідом за мною. І розійшлось це слово між братами, що той учень не вмре. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так, якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Це той учень, який про це свідчить і який написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Кілька хвилин піднімемося в небо полум'я нашої міжнародної прощі 17-ї. Хочу подякувати отцю Корнелію, нашому землякові. Він тут недалеко від погоні, зовсім близько. Я пригадую ті роки, як прийшов до семінарії. Отець наш кандидат прийшов до семінарії, бачачи його такого гарного, спокійного хлопця врівноваженого, я кажу, брате, тобі треба бути в монастирі, розумієте? Своїм характером, своєю вдачею. І добре він зробив, бо рішився на ту справу. Що запрошуємо на другий рік! Дякуємо! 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 Також дякуємо. Старт міжнародної прощі. Оплески! Thank you.
полум'я Матері йде вгору. Ми вітаємо міжнародну прощу 17-го, яка проходить цього року у Погоні. Вітаємо! Вітаємо! Це означає одні одних вітаємо. Що ви приїхали, прийшли в Погоню. Хто пішки, хто приїхав автобусом, автом. Так, просимо. Помоги нам, Господи.